По-перше, дуже дякую вам, пане президентко, що ви знову в Києві. Я знаю, що у вас сьогодні складний день, вже насичений. І сьогоднішня тема нашої зустрічі, вона стосується не тільки членства України, майбутнього в ЄС, але й про конкретні долі людей, зокрема дітей, які ми можемо змінити, тому що саме тема сьогоднішньої розмови – це родина для кожної дитини. Україна успадкувала систему інтернатних закладів з радянських часів. Це наша радянська спадщина, від якої ми хочемо відмовитися. На цій війні ми боремося за кожну людину і за кожну дитину. А для дитини найкраще – це право жити в родині, мати люблячих батьків. Тому ми зацікавлені в скасуванні сиротинців не тільки тому, що це формальний шлях до ЄС, а тому, що це може покращити життя наших дітей. І на цьому шляху ми розуміємо, що нам потрібна велика реформа.